Михайло Шестопалов – колишній військовий. Його дід та батько були ветеранами Другої світової війни. Цей будинок вони звели власними руками, тому для чоловіка він став символом поколінь. Ордени і медалі мого діда, ордени і медалі мого батька, ордени і медалі мої. І все це висіло на парадних формах в шкафу, а залишилося від них побачити собі. У ніч проти 3 березня Михайло Шестопалов прокинувся від вибуху. Хату, яку майже 100 років тому збудував його дід, знищила російська артилерія. Це сталося у селищі Копилів Бучанського району на Київщині. От вони там з того боку на краю села стояли. І звідти і прилетіло мені щось сюди, от, і загорівся дах. З перших днів повномасштабної війни селище обстрілювали нащадки колишніх побратимів, його діда та батька. Такого віроломства від росіян Михайло не очікував. Спочатку було, по-русски сказати, недоуміння, да? Потім була якась лють. І питання, навіщо і за що, от воно досі в мене є. Я навіть не можу собі уявити, як би мій батько відреагував на оце все. Це просто жах. Жодні пошкоджені будинки та зламані долі не зможуть знищити дух боротьби та єдності українців. І жоден сантиметр нашої мальовничої країни не залишимо окупантам.